У цій маріупольській школі навчається понад 1000 учнів. Половина з них харчуються в їдальні. Туди на перервах ходять і діти пані Олени. Жінка сподівається, якщо підвищиться вартість меню, то якість зміниться. Хотілося б, либо щоб увеличилась порція, либо щоб качество улучшилось питання. Тобто, допустим, може бути, якийсь фрукт ще йшов дополнительно. У школярів на обід плов із куркою, компот і пиріжок. Третьокласниця Діана з'їла все. Каже, смачно. Щоправда, у дівчинки є страви, які їй не до вподоби. Не люблю такої рибної котлети. Котлети просто м'ясні, як-то вкусні. І кашу дають теж вкусно. У інших дітей теж є свої смакові уподобання. Горохове пюре. Воно вкусне. Мені не подобається гречка, я не люблю. Пюре і звичайна котлета. Це не рибне, а в сухарях, наприклад. Вероніка шкільну їжу теж полюбляє. Дівчинка впевнена, у кухарів професія відповідальна, бо знає, що працівникам їдальні доводиться приходити о 5-й ранку, аби приготувати сніданок. Коли все з'їдаєш, подобається, от поварам приємно, коли пусті порції даєш. Самі ж кухарі наголошують, смачно, тому що харчі якісні. Три рази в тиждень ми отримуємо продукти. Продукти разом зі мною приймає медсестра, приймає ще відповідальність по питанню. Разом всі смотримо продукти, потім тільки приймаємо. Та вже з 1 січня меню в Маріуполі будуть допрацьовувати. І ціна на порцію підскочить до 28 гривень. Батькам доведеться викласти 60% від цієї суми. Це приблизно 17 гривень. Решту заплатить місто. В ці 60% – це суто продукти харчування. Тобто ми з вами знаємо, що ми закупаємо послугу з організації харчування. І послуга – це не лише продукти, але і їх приготування. Це і комунальні послуги також. Тобто 60% – це продукти, 40% – це приготування їжі. У профільному департаменті пообіцяли, наступного року меню розширять, а порції таки стануть більшими. Та чи з'їдатиме учень новий вміст тарілки – поки питання відкрите. Валерія Семічихіна, Артем Карабецький, інформаційна програма «Дзеркало».